Ну, а тим часом самопроголошений президент Білорусі Лукашенко і головний кандидат в санкційний список РНБО, російський патріарх Кирило, зустрілися. При цьому приїзд Кирила до Мінська картопляний фюрер назвав, цитуємо, добрим знаком. І заявив, що вони витримають будь-який тиск. Нагадаємо, що московський патріарх Кирило підтримав війну Росії проти України і заявив на тлі фактичного відділення УПЦ, що процес поділу церков походить не від Бога. Депутати просять РНБО ввести санкції проти патріарха Кирила і ще 7 церковних діячів.